Все. Вона даже не зажигається. У 40-річної Людмили Гончарової двоє маленьких дітей, яким один рік. Суміш для годування раніше готувала на газовій плиті. Тепер доводиться користуватися електронагрівачем. Так як у мене двоє дітей. Так як у мене двоє дітей, мені це дуже незручно, тому що мені потрібно готувати їсти, підігрівати дітям поручку. Тому заварю все в термосі. Ось кип'ятильником користуюся, це дуже незручно. І дуже прикро за те, що ми платимо, а нас так карають. Жінка телефонувала до газової служби. Сказали, проводили аварійні роботи, але так ніхто і не приїжджав. Нічого не проводилося, нічого не робилося. Вчора я подзвонила знову, набрала 104. Сказали, так, чисто по-людськи. Якщо ви нам надасте доступ конкретно в дві квартири, тоді ми приїдемо і включимо газ вам. Це боржники, вони працівників не пускають. Таким чином вони зіштовхнули нас. Розбирайтеся зі своєю проблемою самі. Які саме аварійні роботи відбувалися, розповів головний інженер відділення ПАТ «Миколаївгаз» Вадим Чебан. В ході комплексного обстеження газопроводу від ізолюючих фактів на межі нашої приналежності балансової був обхід і була перевірка на герметичність складних кранів ізолюючого шару. У двох кранах був знайдений витік на цих стояках. Вчора ми знову опресовували повторно і другий стояк. У нас йде падіння і ми не можемо потрапити у всі квартири. У нас є недопуск з 9 поверхів в 3 квартири і тиск у нас не тримає. З якої причини не тримає, чи то відкритий кран, або десь відсутній прилад, десь відкриті комфорки. Причина поки що не встановлена. Але група припинення відновлення у мене знаходиться постійно на відпрацюванні повторних спусків. Попередні інформації про відключення газу мешканці не отримували, каже Володимир Абраменко, який живе в цьому під'їзді. Оголошення з'явилося після відключення. Чоловік впевнений, газ вимкнули через боржників. У нас квартири 30-31 мають дуже істотні суми боргу, великі, за газ цієї компанії. Тому вони хотіли потрапити саме туди. В одну з квартир вони потрапили, в іншу не потрапили. Нас, всіх жителів, обурює методика керівництва Миколаївгазу. Це дика методика колективного покарання всіх мешканців, які виконують свій договір, які платять за газ. 54-річна Марина Коновалова – одна з боржниць. Заборгувала 4 тисячі гривень. Вчора сплатила частину цієї суми. Мені сказали, сплатіть хоча б 800 тисяч гривень і укладіть договір. Я поїхала і заплатила. 950 я заплатила. Головний інженер Вадим Чебан говорить, відключення газу до боржників відношення немає. Ми є транспортуючою організацією, ми експортуюча організація, яка транспортує і експлуатує газопроводи. Простими словами, ми за борги не відповідаємо. Тобто, якби це були роботи, проведені по боржникам, то це відпрацьовувало би ТОВ «Миколаївгазбуд». 76-річна Валентина Небелиця бачила, як в п'ятницю перекривають газ. Каже, на той момент не розуміла, що відбувається. Прийшли двоє чоловіків, попросив відкрити город, де крани. Я думала, що вони будуть змащувати крани, ремонтувати. Відкрила їм. А вони швиденько драбини поставили, запломбували труби і пішли. Нічого не сказали, нікого не попередили. На двері повісили інформацію, що ремонт йде. Ну, ми й думали, що ремонт йде, а вже сьомий день, і ми без газу сидимо. Про подальші дії газівників Вадим Чебан говорить наступне. Ситуація буде наступна. Завтра в мене група припинення та поновлення буде працювати з 8 години в робочому порядку. Будуть спрямовані туди люди з приладами для опресовування газопроводу і повторно пускати. Намагатися зробити герметичність газопроводу та повторно пускати прилади та включати абонентів, які перебувають за цим стояком. Тобто, якщо у нас буде доступ у всі квартири і ми знайдемо причину падіння тиску, ми її усунемо і відразу пуск відновиться по всьому стояку. Згідно кодексу газорозподільних систем, газ людям мають увімкнути протягом 2 днів, говорить юристка Ольга Савицька. Вони повинні подати людям газ. Значить, нехай в кодексі нема такого, що не попали, попали. Є чітко встановлений термін відновити газопостачання протягом 2 днів. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини Я Миколаїв.